приводу третьої і шостої черги. Були скарги, що на гарячу лінію люди дзвонять, і їм відверто кажуть, що щоб вони переїжджали, тому що ці черги дуже незручні. Чи буде перегляд цих черг? Тому що людям кажуть навіть співробітники, що... Ну, насправді ви можете ж будь-якої черги спитати, вам будь-яка скаже, що вона найнезручніша. Ну, от повертаємося до питання четвертої черги, приміром. Якщо дійсно мали місце такі відповіді з нашої гарячої лінії, бо є ще 1580 лінія, це не наша, це міської ради. Якщо люди телефонували до нашого кол-центру, було б дуже бажано у приватному порядку якось мені повідомити хоча б день та час дзвінка, аби можна було розібратися, хто їм і чому таке відповів, бо всі розмови абсолютно в нас записуються. Ми маємо можливість їх прослухати. І якщо дійсно співробітник наш дозволив собі такі висловлювання, обов'язково проведемо розслідування служби.